За новими підрахунками ООН, біженцями із Сирії до сусідніх країн стали вже майже 3 мільйони людей. Найбільше їх в Йорданії, Лівані, Іраку, Туреччині, Єгипті. В одному лише Лівані їх понад 700 тисяч, в Туреччині – понад півмільйона. Більшість – сім'ї з маленькими дітьми. Згідно з опитуваннями ООН, чимало з них утекли зі столиці Дамаска. Так само багато біженців через єгипетську та турецьку території намагаються Середземним морем дістатися до Європи. За останні тижні італійська поліція нарахувала понад 3 тисячі таких людей. Вони прибувають на невеликих перевантажених човнах. Загалом вже 50 тисяч сирійців встигли отримати притулок в Євросоюзі, утікаючи від насильства в своїй країні.